Так, і ми в ефірі. Повертаємося знову з центру Шептицького з проєктом «Знаки часу», де ми проговорювали минулого року ідеї стосовно пандемії коронавірусу, а тепер з інтелектуалами ВУКу та поза ВУКу говоримо, як напад Росії на Україну та війна загалом змінює нас і все навколо. І сьогодні говоримо з Дмитром Шириновським, проректором УКУ і експертом в міжнародній політиці стосовно того, як Україна змінить глобальну політику. І Дмитре, скажи мені, чому Україна може змінити глобальну політику? Тому що досі ми були такою собі таким самим ноунейм островом трохи на узбіччі Європейського океану. Наша історія була ніби включена, але тим не менше це так цілком окремо стояло. Ми не були особливо помітні. Нас не хотіли особливо помічати. Це буде перше моє питання. І друге питання на твій погляд. І цікаво було би почути від тебе. Чи готувалася Росія, Європа і світ до цієї війни, до нападу Росії на Україну? Тобі слово. Вітаю тебе. Дякую, вітання, слава Україні. Дякую за запрошення і за цікаві питання. Дійсно, ми говорили про час, так, я люблю повторювати про те, що війна завжди є поза часом, війна є завжди недоречною. Але от повномасштабна російська агресія трапилася в такий найбільш незручний час зі всіх можливих. І я розповів про кілька причин, чому це насправді сталося. Але відповідаючи на питання щодо нашої присутності, ну так, мусимо визнати про те, що Україна, звичайно, була важливим певним контриб'ютором до, наприклад, безпеки продовольчої, це тільки нам зараз відкривається, так, ми, виявляється, були достатньо важливими щодо загалом оборони східних кордонів, так, і фактично багато країн, навіть які мають парасольку НАТО, так званий східний фланг НАТО, сьогодні про це, в принципі, відверто говорить, хоча маючи цю парасольку. Ми також мали достатньо важливий вплив в контексті дотримання міжнародних правил, та, тобто ми поза нашими внутрішніми дилемами і проблемами, тим не менше, були таким острімком стабільності, так, в достатньо такому нестабільному пострадянському, якщо так можна говорити, просторі, який був заснований на імперіалістичних російських візіях, так, на такому великому приматі цивілізаційних їхніх ідей і протистояння цивілізації, все те, що вони набралися і в Хантингтона, так і набралися в фактично в своїх певних сінкерів, так, якщо так можна сказати. І це все ми розуміємо саме зараз. Так. І фактично, говорячи про те, чи ми зможемо змінити світову політику, до певної міри так. Я спробую сьогодні в нашій такій дискусії про це розповісти. І коротка одразу також відповідь стосовно того, чи готувалися. Ні, не готувалися. І ми це також бачимо з поведінки дуже багатьох. Ми, мається на увазі міжнародних гравців, так, які для яких це, для багатьох це був шок. Багато хто фактично думав, так, про те, що можуть бути якісь певні загострення, але ніхто не уявляв, що дійсно в 21 столітті може бути така війна, яка на європейському континенті, яка дуже нагадує там Другу світову війну, яка відбувається не технологічними засобами, хоча вони також присутні, а звичайна от така от конвенційна війна поряд з іншими вимірами. Так, ми називали це гібридною війною, хто би що туди не вкладав. Ми розуміли те, що йдеться економічна війна, ми розуміли те, що йдеться і
кібер, наприклад, війна. Так, ми зрозуміли, що ведеться ідеологічна війна, і ми це зрозуміли власне в 2014 році. Ми українці, і з того часу ми показували: дивіться, світ, тут проблеми, тут є проблеми. Можливо, нас дійсно не хотіли надто чути. Але те, що ми відчули, те, що ми зрозуміли, як з такої м'якої фази війни, яка була пов'язана з інформаційною, знову ж таки, з економічною, з кібер, з іншими видами, так, пропагандистською, наприклад, там, чи медійною, ось ми маємо сьогодні інший домен, як його називають в конфліктології, власне, конвенційну війну. Ну, це для багатьох був сюрприз, так, і ми навіть говорили про те, що, ну, дивіться, будь-які такі подібні війни, вони можуть закінчуватись, власне, конвенційною війною тих танків, артилерії, солдатів, і це те, ну, від чого ніхто не може бути застрахований до певної міри, а особливо, якщо йдеться про авторитарні уряди. І в тому контексті я міг би сказати про те, що ні, Захід до того не був готовий, але також і ми не були до того повноцінно готові в сенсі масштабів, в сенсі театру бойових дій. Хоча, судячи з того, що ми маємо сьогодні, а власне те, що, незважаючи на активні бойові дії, в нас працює до певної міри економіка, в нас працює банківська система, в нас працює соціальна система, в нас здійснюються виплати, в нас так є проблеми з озброєнням, так, в нас є проблеми з, скажімо, з підготовкою і мобілізацією, так, в нас багато гуманітарних викликів, і лише завдяки фактично Збройним силам України і завдяки, власне, українському суспільству, так, ми могли це все втримати, але, ну, я не знаю такої війни, де б все так працювало. І це є один з прикладів того, що до певної міри так ми готувалися. Можливо, не занадто добре, не занадто багато, так, але тим не менше ми до цього готувалися. Однак, якщо говорити так трішки глобальніше і говорячи про глобальну політику, то ми мусимо визнати про те, що чому був, на мій погляд, це найбільш несприятливий час, а тому що, ну, фактично повномасштабні бойові дії, от, які ми зараз переживаємо, вони відбуваються після великої кризи, після ковіду, так, який фактично спричинив падіння глобальної економіки, який зруйнував певні взаємозв'язки в торгівлі, так, знищив багато бізнесу. Ну, до сих пір ми не можемо дати конкретну оцінку, наскільки економіка світова впала. І є думки про те, що там це було десь близько там 10% чи 15% від того, від ВВП, те, що ми могли очікувати глобально, так, але зрозуміло, що це ставило дуже серйозний виклик. Те, що країни змушені будуть в цих всіх умовах фактично дбати про себе. І до певної міри на це був великий розрахунок, і дійсно ми бачили багато питань про те, що, дивіться, ми виходимо з кризи, ми мусимо дбати про свого виборця, ми мусимо дбати про себе. Інша частинка була пов'язана з тим, що фактично в нас в 2021 і 2022 році проводилася низка дуже важливих виборів, так, в Європі, і не тільки в Європі. Ми знаємо, пам'ятаємо про німецькі вибори, про вибори французькі, знову ж таки, про угорські вибори, які були достатньо неоднозначними, так, які могли фактично передати владу в достатньо радикальним рухам. Наприклад, в тій же самій Франції. Пам'ятаєте, як ми молилися про те, щоб там Лепен не виграла, праві радикали, про те, що нехай все ж таки той Макрон, аби не Лепен відбувалась, так? Та сама ситуація, наприклад, в Німеччині сходила Меркель, яка була лідеркою дуже довгий період часу, тримала, ну, оцінку можна іншу довго давати, так, але тим не менше, яка тримала і не тільки Німеччина, і Європейський Союз в якійсь формі зрозумілості, і тут терен інкогніта, та з Шольцем і взагалі зміною німецької влади. Разом з тим ми мали також ситуацію, коли була нова адміністрація Байдена, яка тільки-тільки прийшла до влади, фактично рік пройшов, і зазвичай традиційно в американській політиці вважається, що перший рік, коли ми маємо президента нового, це є слабкий президент.
А особливо, коли це відбувається на зміні урядів, так, ми мали зміну партії, фактично, коли з республіканського президента ми перейшли до демократичного президента і зрозуміли, що певна система управління влади в США не тільки, скажімо, в Конгресі, не тільки там в Палаті представників чи в Сенаті, але загалом вся бюрократія має оновитися. Тому це є традиційно слабкий президент. Ну і з іншого боку, ми мали також фактори, те, що мали велике зростання в Європі. Того ж самий Брексіт, який до сих пір ще не вирішений до кінця в економічному сенсі, який з одного боку нам відкрив ту Великобританію, яку ми бачимо зараз, а з іншого боку згадаємо період, знову ж таки, там літа, осені 2021 році, коли це все було під великим сумнівом, коли Європа вважалася ослаблою, і дійсно такою була, і коли поряд з Брексітом, в принципі, зростали інші євроскептичні настрої. Згадаємо, що говорили про там Ползіт щодо Польщі, так, чи щодо Угорщини, де були виникали питання з їхньою відповідністю, там, зокрема, конституційних їхніх рішень відповідності Європейському Союзу. І це, принаймні, в Європі, так, в такій євроатлантичній, якщо ще згадувати, Сполучені Штати, формувало таку позицію дуже великої невизначеності. І насправді ось оця війна, це є, на мій погляд, це є війна такої невизначеності, так, в умовах такої невизначеності. І Росія перевіряла цю невизначеність. Так. Ми можемо говорити про кілька таких спроб перевірити, чи що можна зробити в тих умовах. І тут можна сказати про те, що, ну, згадаємо, знову ж таки, все розпочалося загостреннях на кордонах України, так, ще фактично весною 2021 року, потім найбільше все ж таки загострення відбувалося в грудні там 2021 року, яке перейшло в так звані в лапках ці тренування. І якою була реакція Заходу? Реакція Заходу було не провокувати. І наша реакція була не провокувати, тобто не йти на загострення, а максимально спробувати знайти якийсь певний діалог. І це те, що переконувало все більше Росію в те, що з нею будуть шукати діалог. Так, оця от знову ж таки невизначеність. Не було чіткої відповіді потенційному агресору, де його місце. І ця ситуація невизначеності, час невизначеності, дуже породній час невизначеності. Так, з одного боку, він був спровокований, ну, фактично цією системною ситуацією після ковіду, з іншого боку, ось оцими виборами потенційними, так, і з іншого боку, Росія дуже багато доклалася, зокрема, от зараз ми відкриваємо, наскільки були великі фінансування от радикальних рухів там в Європі, євроскептичних рухів, і правих, і лівих, так, це все додавало до цієї невизначеності, яка би мала породити слабкість. З іншого боку, ми бачили також спроби, наприклад, щодо кордонів, так, з Білорусією, цю ситуацію, коли біженці фактично прийшли аж до кордону з Польщею, і що буде робити Захід? Тобто, як він буде з біженцями поводитися, пам'ятаєте, влітку була ситуація, і що будемо з ними робити? Чи будуть стріляти, чи будуть впускати? Так, на щастя, тоді обійшлося, але знову ж таки, російська преса тоді дуже писала активно про те, що, знову ж таки, про слабкий Захід. І це ще раз переконувало самих себе в тому, що, ну, великої сильної відповіді не буде. Ось, окреме питання, наприклад, знову ж таки, ці російські перевірки Заходу відбувалися щодо залучення Росії, тобто ми вже мали факти там отруєння Росією своїх, скажімо, колишніх працівників спецслужб, так, і в Софтбері, і в інших країнах, і на які також фактично не було якби такої різкої реакції, так, чи на кібератаки російських фактично груп хакерів, які, так, ми знайшли те, що вони були пов'язані з російським головним розвідувальним управлінням, які в час ковіду взламували і в Британії, і в Канаді, і в Сполучених Штатах дослідницькі бази, які працювали над
вакциною, і за це також нічого не було, окрім якихось головних там якоїсь критики, так, в адресу російських посольств там чи на сторону там російських військових. І це додавало. Тобто я звучую фарби зараз, так, але умовно кажучи, це так слой за слоєм додавало і достатньо багато додавало. І один з найбільших, наприклад, на мій погляд, одна з найбільших питань, яке переконало Росію в тому, що можна починати повномасштабну агресію, це навіть не та там параноя, яка в голові, напевно, що в Путіна там чи в інших кремлівців творилася, а в тому, що Росію все рівно були готові були залучати, і вони це бачили по Північному потоку. Тобто схема їхні, які вони вибудовували руками, працювали, невизначеність цьому сприяла. І інша ситуація по Ірану, коли з Росією підписували контракти, наприклад, на обслуговування іранських ядерних станцій, на утилізацію палива, з тим, щоб не допустити розгортання там ядерної програми Ірану. Так? Тобто, незважаючи на усі ці вибрики російські, наявні шантажі і провокації, ось ми все одно з Росією готові були працювати. І все одно ось ця невизначеність, яка існувала, вона додавала додавала сил, так? А особливо також додавала фактично те, про що говорить дуже часто Росія, це є намагання і інтереси багатьох країн грати в абсолютно таку мультирівневу і багатомірну так світову політику в фактично багатополюсний, якщо можна так сказати, світ. Так, ми бачили Китай, який відкрито, можливо, не будучи готовим там вести бойові дії, але в економічній війні готовий був воювати, і період фактично такого воювання з Трампом знову ж таки показав, що вони це можуть робити. Вони можуть в той же самий час вкладати в інші регіони і до певної міри провокувати також дуже активну таку антизахідну політику, що було очевидно, що на руку також Росії. І це створювало ситуацію в Латинській Америці, в Африці, в Азії, окрім союзників явних Сполучених Штатів, коли ось таке питання, а може ні, питання невизначеності, знову ж таки було на порядку денному. Тобто це був максимальний час невизначеності. І на мій погляд, те, що ми маємо зараз, і те, де Україна змінить світову політику, і вже починає її змінювати, це є той момент, коли від невизначеності ми переходимо до визначеності. Це не означає, що визначеність стає більш простішою, що з нею легко працювати, але ми бачимо ось ці зміни, коли країни мусять визначатися. Ну, давайте згадаємо, як все відбувалося. Ми мали перші дні, і пам'ятаємо дуже добре навіть ці скандали з Німеччиною, так, за словами нашого міністра закордонних справ і нашого посла, коли нам просто не хотіли давати зброю, коли говорили, ну, тому що, ну, навіщо ви, і так вас там за два дні захоплять. Зараз нещодавно вийшла фактично стаття, не пам'ятаю, здається, Wall Street Journal, так, яка була пов'язана з тим питанням Пентагону до розвідки, чому ви прорахувалися відносно України? І чому ми не зробили висновки після Афганістану? Тобто, де є прорахунки? Що не так ми рахуємо? І вже відкривало там в цій статті, зокрема, і згадувалося так про серйозні питання щодо академічних кіл. Чи не могло бути такого, що на академічні кола, так, на кола, пов'язані з ось тими сінктенками, впливають. І ми бачимо історію, що так, до певної міри на них впливали. Тобто центри російських студій, які залишилися там в західному світі після фактично центрів радянських студій, які би мали подивитися, змінити свій підхід і усвідомлювати весь світ не крізь призму того, що думає чи показує Кремль, так, а як мінімум побачити інші колишні республіки Радянського Союзу,
які стали незалежними державами. Тобто не відбулося у цього перегляду. І до певної міри досить активно ця ситуація була достатньо зручною. Тобто варто лише дослідити бюджети витрат, наприклад, таких всіх центрів там на обміни наукові, на дослідження, де, по суті, рівень фінансування всього, що було пов'язано з Росією, це становило майже 50% цих всіх програм. Інші 50% цих всіх програм становили всі інші. От абсолютно весь всі інші регіони. І в тому контексті виникають питання. Так? Тобто зараз виникають питання, чому це так, і ми бачимо рішення, тобто намагання знайти цьому якось певне рішення, тобто від цього шоку, від цих знаків питання вести це в порядок якогось певного осмислення. І з іншого боку, я ще тут додам... я тільки додам, Юрку, тут один важливий момент, який пов'язаний, знову ж таки, давайте прослідкуємо питання нейтральності. Ми мали нейтралітети багатьох країн. Те, що відбулося в Швейцарії, так, те, що відбулося в Японії, яка почала запрошувати, нехай не багато, але українців приїжджати в Японію, ну це взагалі не висловно. Ну, це не можна уявити про те, що країна, яка ніколи, так, тих нещасних там 4 людини, квота в 4 людини, там чи скільки було, ну це невеликий порядок чисел, які могли офіційно приїжджати на працевлаштування в Японію. І тут ми бачимо групки в кілька невеличких також кілька десятків людей, яким зараз створюються умови. Так, ми бачили також і спостерігаємо зміну Швеції. Зміну Фінляндії, які ось оголосили цими днями про своє бажання входити в НАТО, хоча Швеція фактично 200 років тримала цієї позаблоковості. Тобто в багатьох питаннях ось ця невизначеність, вона переходить. Можливо, я трішки ще пізніше розкажу про інші аспекти. Дмитро, чи готувалася Росія до війни? Чи накопичувала вона, не знаю, економічні ресурси? Якщо маєш такі дані, поділися нами. Я не можу сказати напевно, але мені здається, що так, очевидно, готувалася до певної міри. Чому? Тому що фактично, на мій погляд, знову ж таки, це достатньо комплексно Росія пропрацювала. Найперше, те, що оцей авторитарний режим, так, він справився з народним таким паром, який народ випускав, і це трапилося якраз з Навальним. Оця ситуація, коли були великі розслідування, пов'язані з там путінськими усіма дворцями і всіх їхніх посіпак. І пам'ятаємо, коли народ виходив на вулицю, і в принципі, чим це закінчилося, коли там посадили Навального, так, тобто народ викинув пару. І це в основному були великі міста. От вони викинули пару, вони трішки заспокоїлися в цьому. І тому що ми мусимо розуміти, що найбільш критичне, тобто в Росії фактично стояло, на мій погляд, два таких важливих завдання, так, стосовно війни в Україні. Тобто вони цим вирішували і зовнішню свою проблему, і внутрішню свою проблему. Зовнішню свою проблему вони вирішували таким чином, що Росія мала і до сих пір має ці амбіції бути глобальним гравцем. Хоча вона, знову ж таки, є в ситуації остаточної невизначеності між Сполученими Штатами і Китаєм. Так, вона не хоче попасти під вплив кожного, але тим не менше вона розпродає Китаю, ну, і до війни розпродавала все, що тільки можна. Так, Китай заходив в компанії, в Китаї отримував дуже довгострокові контролі над ресурсами. Ось ми тільки можемо здогадуватися, насправді, наскільки китайські села вже поширювалися Росією. Ось. Але тим не менше глобальні амбіції були. Оці імперські амбіції, так, і ці питання цивілізаційних амбіцій тих Росії, ось, які були, по суті, за своєю природою достатньо антизахідними амбіціями. І це не було щось нове явище, фактично це можна притягнути там і до Пушкіна, та, про це от антизахідництво, яке з того боку йшло, доповнювалося, так, вкладалося, знову ж таки, якісь певні методологічні конспекти того ж самого
Ми згадували так і якихось західних так науковців, і ну і доповнювалися своїми науковцями, так останніх років, та й трішки древніших, так те, що Дугін там виписував, там чи те, що Холмогоров російський виписував, так і інші гравці їхнього в лапках інтелектуального фронту. Про ось оце антизахідність, про цей окремий шлях і про те, що Росії не треба нічого доказувати. Та це було присутнє, і зрозуміло, що до ця ідея зовнішнього ворога була дуже дуже важливою для режиму. Чому? Тому що, ну, якщо навіть дивитися на ту соціологію, ну, принаймні, той самий Левади-центр, от ми можемо побачити, от, хто захоче, будь ласка, подивіться соціологію Левади-центр, там є їхні періодичні дослідження про підтримці путінського режиму. От відкрито там є крива, і подивіться на час. Будь-яке зростання підтримки путінського режиму, воно пов'язане з кров'ю. Будь-яке. От починаючи від Нордосту, ми можемо ось так, от, Друга Чеченська війна, Грузія, так, відповідно, Сирія, Україна 14-го року, Україна 2022-го року, кожен раз іде скачок. Я не буду тут говорити про те, що це було спровоковано, фактично, от ідея цього зовнішнього ворога, що вона провокувала спеціально для того, щоб підтримувати режим, можливо. Я схильний так вважати, але не буду про це стверджувати. Але з іншого боку, ми бачимо дуже чітку кореляцію, що кожен такий скачок підтримки, він відбувався кров'ю когось, не росіян. І це вирішувало домашню проблему російську в тому, щоб тримати всіх. Так, тримати всіх в таких умовах популярності щодо підтримки Путіна, так і путінської політики. Тобто ми маємо фактор ніби гри і такої політики втримування чи з одного боку таких настроїв протестних, а з іншого боку консолідації, мобілізації суспільства за допомогою того, що в нас з'являється зовнішній ворог. Так, причому методичка та сама. От якщо порівняти методичку там, що в Придністров'ї ще колись там в 90-х писали, от і зараз, от, це ті самі майже слова. От оце, як нас називається, ті самі. Грузія, ті самі. Чечени, будь ласка, ті самі. Дагестанці колись були, ті самі, тими самі. От ті самі слова використовувалися, тобто нічого нового тут немає. І з іншого боку, коли ми тобто ми маємо ці фактори, так, ми також мали політичний важливий фактор того, що відбувалися ось в Казахстані протести, і вони були достатньо цікаві, тому що це були внутрішні, по суті, розборки, але тим не менше важливим там було рішення того, що Путін дуже легко зміг зібрати ОДКБ. І той Пашинян вірменський, так, який сам прийшов на протестній ноті до влади, легко підписував фактично введення військ на запрошення Казахстану. Так, тобто Путін дуже добре тут відчував, що із боку, ну, такої невеликого клубу тих, хто йому співчуває, оце клубу диктаторів чи автократів, ось там також все буде гаразд в тому всьому сенсі. Ну і найбільше питання було, знову ж таки, пов'язано з тим, що от один такий показовий фактор, Росія активно в час ковіду закупляла валюту. Активно закупляла валюту, причому юані активно, євро закупляла, так, і золото. Дуже активно закупляла. І можна подумати, як країна, яка в умовах кризи, коли навпаки, так, ми бачили поведінку ось більш багатших країн, розвинутіших країн, цих welfare states, які більше почали виплачувати, які витрачали великі ресурси на підтримку народу, та навіть в нас, що там говорити, всі згадаємо, як її називалися, та там Вовкіна тисяча ця, так, а тут ситуація була абсолютно протилежна, тобто робилися запаси. І я от не міг цього фактору пояснити, чому вони роблять ці всі резерви, а от в кінці все стало зрозуміло. Тому в тому контексті Росія, звичайно, що готувалася, тобто це не трапилося там в лютому, це не трапилося в січні, так, ця історія ніби з нападом трапилася набагато раніше. Я думаю, що ми ще розвідок багато отримуємо, зараз вже є якісь певні слова,
І такі попередні матеріали про те, що це там і влітку про це говорили, і кілька років назад про це говорили, так, а власне влітку після подій з кордонами з Білорусією була та оця зустріч десь в тезі Шойгу і Путіна, де вони, власне, обговорювали ці питання. Ну, це поки що не є якісь офіційні дані, так, але є, тим не менше, такі от припущення, що могло являтися. Але знову ж таки, ми бачили те, що Росія формує собі умови і користається цією ситуацією зовнішньої невизначеності, але абсолютно внутрішньої визначеності. Так? Тобто є зовнішній ворог, є небезпека, є ідеологічна платформа, тобто є масове зомбування, є масова підготовка. Так? Тобто внутрішньо вони були достатньо визначені. Так, тому мобілізувати населення в тому сенсі було достатньо важко. І зараз знову ж таки, сьогодні матеріал був там навіть на «Українській правді» поширений, там були опубліковані переписки якоїсь групи російських військових, ось в кого є можливість трішки почекати. Так, от знову ж таки, перелом десь в кінці березня стався. Так, коли побачили, що ця в лапках воєнна операція, вона не відбувається швидко, і в людей починають питання помаленьку виникати. Та, тобто ми доклалися до того, що ситуація всередині в Росії помаленьку, крок за кроком, стає невизначеною. З'являється оце питання невизначеності, так, і я не говорю, що це призведе до якихось змін, не зараз принаймні, так, але це є один з тих кроків. Так. Але тим не менше, в тому всьому реакція світу сама все більше стає, ну, визначальною. Так, ми згадуємо про те, що відбувалася зміна нейтралітету, ми згадували про те, що починаються питання, яким чином це можливі такі прорахунки. Так, де експорти, ну, експерти, чи там є корупційні схеми, чи це просто система прорахунків не така. Як так можна пропустити того, що Україна буде, ну, всі говорили, що за два дні вона там складеться, так, користуючись, по суті, меседжами путінської пропаганди. Ми знову ж таки бачимо те, що з'являються певні моделі роботи в кризових ситуаціях, в ситуаціях військових, коли ООН і система безпеки, яка базується на ООН, не справляється, і це не задовільняється, починає не задовільняти. Так, тут я не тільки проаплодую нашому послу Кислиці, але я, по суті, поаплодую, власне, мабуть, що американцям, які так скликають зустріч кілька тижнів тому в базі Рамштайн, в авіаційній базі в Німеччині, так, і створюють якийсь не альтернативний формат, я би сказав, додатковий формат, де є військові, не 43 країни, сателіти, НАТО і друзі, починають формувати формат, який виглядає на те, що буде закривати дірки в ситуаціях, коли ООН не може працювати. І це є додаткова визначеність. Так, це оцей крок в додаткову визначеність. І, по суті, між собою, ну, це окрема тема про Рамштайн, якось можемо її зачепити, так, але тим не менше. Ми бачимо, знову ж таки, наростання визначеності щодо США. Якщо після Трампа США і впродовж періоду президентства Трампа США виходили з глобальної політики, так, тобто вони були присутні, але America First, пам'ятаємо, які відкладали ось це питання про те, що Америка має бути присутня скрізь, абсолютно, то тут ми бачимо, в Америці появляється лідерство. Так, Америка збирає в Рамштайні людей, Америка задає тон, Байден сам приїжджає говорити з європейцями: люди, у вас війна відбувається на вашому порозі, давайте щось робити. Ну, де ж можна стільки там роздумувати, чи це гуманно, чи це не гуманно, підтримувати людей, які гинуть фактично в геноциді. Так, вже кілька країн це визнали, і я абсолютно погоджуюся і впевнений в тому, що це буде визнано і на міжнародному рівні. Так, знову ж таки, ми маємо ситуацію якоїсь певної визначеності, те, що питання нейтральності спадає. І тут фактично ми в дуже тонких питаннях національних інтересів багатьох країн знову ж таки переходимо до визначеності. Та принаймні ми зараз можемо параметрувати, от що всю міжнародну реакцію, що її розкласти, можемо чітко говорити про три групи країн. Перші, які стали на захист України, на підтримку України, такі от
Так, ну не лише, але не лише, але й в основному інспіровані англосаксами. Так і зрозуміло, тут найбільше це є країни НАТО, так і країни Європейського Союзу, що майже одне й те ж, і зрозуміло, що це є країни, які є сателіти Америки. Так, і Рамштайн дуже добре показує, хто ці країни. Ось з іншого боку, ми маємо дивися, цікаво. По-перше, це англосакси, по-друге, це ті, хто мають останні 300 років контакти з Росією. Так. Прямі. Так. Абсолютно прямі. Абсолютно прямі контакти з Росією. Це окрема цікава розмова, так? Ну, насправді мають історичну пам'ять. Цілком. Цілком історична пам'ять. Я би не перевищував значення тут. Це багатьом історикам не сподобається, так? Але, звичайно, що питання історичної пам'яті тут є важливим, так? І історичних впливів і наративів є також важливим, але це один з факторів. В багатьох аспектах цей фактор банально економічний. Так було зручно, так було дешево. Так, ми можемо просто уявити і описувати ситуацію, наприклад, в тій же самій Німеччині. Ось суто з точки зору економіки, так, коли б це максимально було зручно, коли Росія вгачувала великі кошти в абсолютно неприбуткові підприємства в Німеччині, наприклад, там в північній Німеччині, от зараз там назріває чергова криза з урядом Вестфалії, там в північній Вестфалії. Ось з тим, що ну ці підприємства мали би закриватися. Так, Росія ходила в частку разом з німецьким бізнесом, і люди працювали. Ну, покажіть мені урядовця, який би казав, ні, це погано, люди отримують працю, зарплату. Що воно абсолютно невигідно, і ми розуміємо всі ризики, які за тим йшли, і українці про це говорять, дивіться, це ризиковано. Це ризиковано, воно не має своєї економічної логіки, ви його просто підтримуєте. Ну, невже ви думаєте, що це відбувається просто так? Це те саме, що там в китайців брати гроші на великі інфраструктурні проекти чи на військово-промислові проекти. Невже ви не розумієте, що там за тим буде стояти не просто економіка, як така? Але це було зручно. Це було зручно, і цим користувалися. Тобто економічна логіка, звичайно, що тут була. З іншого боку, було таке загравання з політичними режимами авторитарними. Тобто так, це було, скажімо, всі розуміли, що це небезпечно, але всі забули, наскільки це є небезпечно. І от питання ніби в цій ситуації невизначеності, так, загалом, яка складалася, знову ж таки, низка криз в Європі, не тільки там ковідною, згадаємо перед тим, і з біженцями це поставило багато питань, так, і фінансова криза перед тим, тобто низка криз, які ставлять питання, і в людей виникають питання, так, і тут ми маємо ніби сильного лідера, який все пояснює, так, і в багатьох урядів це, ну, викликало захоплення. Ну, згадаємо всіх цих європейських урядів, які там говорили, що Путін це є сильний лідер, там чи Ердоган є сильний лідер, забуваючи те, що будь-який авторитарний фактично лідер, він ну не має обмежень тут. Це те, що ми бачимо в Росії. Ту війну, яка вона веде, немає обмежень. Це плюндрування і плювки на міжнародне право, які вони проводять, так і на якісь логіку того, як ми будуємо нашу цивілізацію, як ми будуємо світ, ну тут немає обмежень, так, і це толерувалося. Це досить довго толерувалося. Дмитре, я пригадую, колись ми після лекції нашого з тобою знайомого Марка Зархіна в центрі Шептицького, яка стосувалася Львова як креативного міста і загалом креативного класу. Ти сказав річ, яка тоді навряд чи могла би бути більшістю, ти не говорив про це публічно, тим не менше, більшістю якби адекватно сприйнято, тому що досвіду такого не було. Ти наголошував на тому, що креативність може добре працювати і функціонувати, коли забезпечена база безпеки. Не знаю, чи ти пригадуєш цю розмову? Так, пригадую. Безпеку. Друзі, ви можете задавати в нашому чаті питання. Я бачу, що перше питання вже є, але дозвольте мені реакцію на нейтралітет. І такий, поки Дмитро говорив, я зробив собі коротесеньку довідку про найбільш обговорюваний, найвідоміший нам
нейтралітету, який тримається на категорії безпеки. Дозвольте мені короткий сторітелінг. Мало хто знає ситуацію з швейцарським нейтралітетом. Отже, ситуація Другої світової війни. Швейцарія під час Другої світової війни залишалася таким собі неокупованим Німеччиною вільним острівком в Європі. Німеччиною була розроблена операція, називалася «Таненбаум», штабом Вермахту. Операція, цей план так ніколи не був введений в дію через, очевидно, відсутність вогневих, як тепер ми знаємо, що це означає, та людських можливостей по його втіленню. Розробити його було доручено такому Отто Вільгельму фон Менгесу. І він планував залучити, дивимося в свою довідку, 2 гірсько-стрілецькі, 8 піхотних, 6 танкових і моторизованих німецьких дивізій. Причому кожна з цих танкових дивізій мала на своєму озброєнні танків щонайменше втричі більше, ніж вся разом швейцарська армія. Водночас, за оцінкою такого генерала Вільгельма Ріттера фон Ліба, це одного з 3 найвищих воєначальників армії Третього Рейху, поряд, наприклад, там, з Гудеріаном, для перемоги над маленькою Швейцарією необхідно було понад 20 дивізій з прогнозованими втратами до 60%. Плану Таненбаум протистояв національний план, національний редут швейцарський, згідно з яким до 3 діб 600 тисяч підготовленої армії, тренованої, пристосованої до оборонної війни на швейцарській території, готові були вступити в бій. Цитую його автора, генерала Анрі Гізана. Командування та особовому складу всіх частин та підрозділів доведено, що з початку бойових дій вони повинні обороняти свої ділянки, більше не звертаючи уваги на жодні накази про припинення опору. Це 40-й рік. Сили вторгнення агресора стримуються на кордонах лише на час, достатній для організованого відступу основних сил за лінією редутів. Продовжує цитату. Будь-який противник, що вторгся в країну, в результаті зіткнеться із завданням контролю над великими гірськими районами з повністю зруйнованою інфраструктурою, де тримають оборону чисельні, повністю озброєні напівпартизанські формування з функцією мобільної оборони та завданням максимальних втрат противнику. Кінець цитати. Дмитро, в мене питання. Ми зараз ніби перебуваємо на такому історичному етапі, коли, здається, Швеція, країна, яка майже 300 років була нейтральною і відмовилася від статусу загалом військової країни, яка відмовилася від будь-яких зовнішніх воєн після 12-го. Так? Ми маємо Фінляндію. Ми маємо політику Швейцарії, яка вперше виходить з нейтральної зони. Що буде взагалі з позицією нейтралітету і з цим трендом, як мінімум, в Європі, можливо, більше в світі? Чи ми в Україні коли-небудь будемо мати відновлення тренду нейтралітету зсередини нашої політики, нашого політику? Я спробую, бо ти сказав, що там є запитання, швиденько на це відповісти. Знову ж таки, я думаю, що питання і те, що ми зараз бачимо, так ми цієї всієї історії можемо ще довго говорити про різні регіони, але робимо кілька таких висновків. Один з яких висновків це те, що питання нейтралітету більше не сприймається, очевидно, як таким, що тобі гарантує якісь плюси. Так, тобто нейтралітет може бути, якщо є армія, якщо є добра, сильна армія. І крім того, навіть питання доброї, сильної армії, це тим, що ми відрізняємося від твого швейцарського прикладу, там 40-х років, все-таки в нас регулярні армії воюють, нас воюють регулярні армії. Тобто це не та партизанка, знову ж таки, яку описували, що в Україні буде партизанська війна. Так, потрібна армія і власні сили недостатні, потрібні союзники. Тобто навіть в питаннях нейтралітету нам формально все рівно потрібні, не нам, а загалом теоретично, так, потрібні певні союзники. І це до того, що
Ось був такий дослідник Карл Дойч, дуже його люблю. Він описував те, що фактично майбутнє світу так буде будуватися на таких острівцях безпеки, які не тільки там забезпечують безпеку, але й формують певні цінності. Так, і ці цінності мають поширюватися. Він писав, що світова безпека буде забезпечена через різні ось такі от острівці безпеки. Навіть якщо ти формально є нейтральною країною, ти маєш все рівно належати до цього острівця безпеки. Це не про цивілізаційні ті розломи і кризи, так, це є в функціональному сенсі ось такі острівці безпеки мають бути. Питання від Сергія Гавенка. Як ця війна змінить саму Росію? І чи резонна, популярна зараз думка, що теперішня війна остання для Росії? Таке питання з кількома підвох. Мені би дуже цього хотілося, так, але насправді ми не можемо сказати, що це там кардинально змінить Росію. Наша перемога може достатньо додати до того. Ось з іншого боку, те, що зміниться в короткостроковому аспекті, знову ж таки, це більша залежність від Китаю. Це більше залежність від тих, хто готовий працювати з Росією. Ну там частково Індія, наприклад, в певних питаннях, так і це є до на якийсь певний момент часу, тому що це знову ж таки має всі ризики потім відкататись, скажімо так, але до певної міри, принаймні те, що ми зараз маємо, це є абсолютно огида в заходу від такого колективного заходу, від того, що є таким Росія. Чи це вплине, чи це неможливо повернути назад, це велике питання. На жаль, я думаю, що ні, все можливо повернути назад, так, і ми ще будемо бачити не одну спробу фактично налагодження там чи перевивчення Росії, і тут ми маємо бути до того готові. Ось, але з іншого боку, в залежності як закінчиться війна. Я думаю, що якщо я тут, знаєте, десь було інтерв'ю якесь там з Гаррі Каспаровим, де він сказав, що от якби встромити прапор в Сімферополі український, тоді піде хвиля. Так, от я напевно, що з ним погоджуся. Тобто, поразка чи капітуляція повна Росії має абсолютно всі шанси запустити низку питань в населенні. Знову ж таки, зверніть, тут важливий такий антропологічна річ. Тобто, хто воює? Хто в основному воює? В основному воюють, як ми бачимо, це є, тобто, не великі міста, не Петербург, не Москва, в основному воюють райони, так, де проживають національні меншини. Ну, тобто, умовно кажучи, ці захоплені імперією райони, захоплені імперією області, так, і республіки. Це може запустити, так, але це все залежить від того, як саме закінчиться війна. Ну, а з іншого боку, великі міста воюють на дивані і воюють гордістю за свій телевізор. Чи капітуляція буде, можливо, ще сильнішим психологічним ударом для них? Очевидно, що, але я тут схильний бажати те, що пар великі міста випустили, тобто зараз треба буде достатньо сильні, скажімо так, рухи, тобто має от можливо, це буде ця війна телевізора і холодильника, але до неї ще далеко, тобто в Росії економічно ще дуже багато запасу, так, і знову ж таки, навіть в контексті всіх абсолютно цих всіх санкцій, ну, ми маємо низку прикладів країн, які жили під санкціями, той же самий Іран, так, санкції вбили 35% економіки. Так, це дуже важко обійшлося Іранові, але тим не менше, країна собі залишалася. Так, Північна Корея, та сама річ, скільки років вони під санкціями, під ембарго, але є шляхи через Китай, як це обходити, так, щоб китайські компанії не зачіпалися. І Китай це буде робити, він це робив до того і буде продовжувати це робити. От. І від цієї позиції Китаю, щоб з одного боку китайські компанії не потрапили під санкції, так, для них це принципово є важливим, тому вони будуть дуже-дуже обережні. Але з іншого боку, там, де буде можливість, вони будуть це робити. Чому? Тому що ну, від цього йдуть прибутки, Китай в цьому зацікавлений, під цього йде вплив, Китаю вигідно, щоб були антизахідні країни, він готовий це підтримувати, тому Китаю не цікаво, наприклад, там повністю падіння Росії.
З іншого боку, Китаю цікава Росія чи будь-яка інша країна в сенсі тому, скільки може принести там ресурсів, так чи як їх можна використовувати. Ну не завжди всіх можна використовувати, але як загалом можна ситуативними такими друзями бути, що зараз з Росією проявляється, це просто ситуативний друг в своїх антизахідних настроях. Це саме стосується, наприклад, Туреччини. Так, в Туреччині бачимо дуже великий рівень антизахідництва, незважаючи на те, що Туреччина член НАТО, там з 99-го року кандидат в ЄС, але тим не менше. Антизахідні настрої там є великі. Тому Туреччина достатньо відкрито і відверто йде на розмову з Китаєм. Так, Ердоган більше того хвалиться про те, що Туреччина – це єдина країна, де там Україна і Росія можуть разом зустрітися, поговорити. Так, і ми тут мусимо розуміти, що це антизахідництво. До речі, ось я так і не закінчу свою думку про три країни. Так, тобто ми мали країни, які підтримують Україну. Ми мали, от побачили дуже вигідні такі для Росії, в лапках вигідні, так, проросійські країни, яких аж раптом там 5 виявилося, включно з Еритреєю, з Кубою, з Білорусією. І ми бачили дуже велике поле якраз от таких от невизначених країн, які як ніби наче як страуси голову опустили, і їхня позиція не зрозуміла. І насправді, що нам вартує тут розуміти, що такі країн більшість, ну насправді їх абсолютна більшість, вся Латинська Америка, майже вся Африка, це є значна частина Азії, знову ж таки, окрім американських сателітів. І це те, що... Тобто, час невизначеності підходить до кінця? Ні. Цей процес? В тих питаннях ні, через низку факторів. Тут, звичайно, треба кожен регіон розглядати окремо, тому що, от, знаєте, це питання сьогодні, там також запрошуючи людей на лекцію, говорив про есе Джона Данна, про експеримент із часом, так, де він от одну з гіпотез нелінійності часу, а такого тернелійського сприйняття, де минуле, майбутнє, теперішнє можуть разом об'єднуватися. Ну, і це через сновидіння описував, але для нас критична ця точка, так, де ми бачимо і минуле, і теперішнє, і майбутнє, от в одній точці. Оце дійсно зараз сталося з Україною. Ми бачимо, ми розуміємо ці історичні патерни, які дійшли, і не тільки суто там історії, там чи в такому історичному контексті там і економіка, і політика сидить, цілий комплекс різних справ, і корупції дуже багато. Але ми бачимо ніби проекцію на майбутнє. От, на мій погляд, ті, хто зараз буде робити вибір, от він виграє насправді, яким би цей вибір не був. В глобальному контексті країни, так, якщо країни далі залишаться в невизначеності, от Україна дуже добре показує зараз. Ви не можете бути нейтральним. Абсолютно, ви не можете сказати нам все рівно, що відбувається, особливо коли йдеться про війну країни з ядерною країною, яка, що би ми там не говорили, ми можемо скептично відноситися, але сам факт того, що це є війна країни з ядерною країною, і факт того, що система міжнародної безпеки, яку ми вибудовували після Другої світової війни, допустила війну ядерної країни з неядерною країною, мирною, так? Ну, ми ж мирна країна були. Ну, нейтральна країна була, так? Ось оце небезпека, тобто невизначеність, якщо так можна, яка лінкується з такою безвідповідальністю, чи небажанням так діяти, а ось якось воно складеться. От оце є оця фокусна точка, через яку, на мій погляд, мають всі перейти. Але не всі перейдуть. Не всі перейдуть з низки причин. Дмитре, поговоримо про ООН і юридичні, міжнародні юридичні норми. Знаєш, мені ООН зараз нагадує Україну всіх 30 років, коли жодні юридичні норми не виконувалися. Коли може нагнітатися популізм, звучати дуже голосні заяви, відбуватися голосні гуманітарні обговорення, вічні попередні з'ясування узгодження, коли є нагнітання політиканства, але натомість раціональні механізми права просто не працюють. Тобто нехтуються і ніким не виконуються. Ну, не можемо казати ніким, так, але... Не ніким. Ну, але...
Дуже часто зараз ми осмислюємо якось членство Росії в Радбезі ООН, але насправді членство Росії в Радбезі ООН суперечить. Є така 27-ма стаття статуту ООН, яка стверджує, що країна, яка є агресором, зараз є агресором, так, а визнання країни агресором є юридичною нормою, відбувається згідно з голосуванням, що така країна не може брати участі в голосуванні щодо питань, які стосуються врегулюванні цієї війни, де вона є агресором. Так, цілком. Голосування. Тим не менше, ми продовжуємо бачити членство Росії в Радбезі, і нам говорять, що з цим є якась, як це, юридична колізія, якої насправді немає. Просто 27-ма стаття статуту ООН не виконується. Ну, юридична колізія є в тому, що що країна постійний член є в тому. Але моє питання. Якими будуть принципи союзів і в тому числі безпекових? Добре, я займу тут дуже помірковану і консервативну таку позицію. Я не вірю, що ми перебудуємо зараз якийсь принципово новий союз. Міжнародну організацію, яка би прийшла на заміну ООН. Хоча це зробити треба. Тому що, коли ми маємо певні правила, які ми домовилися, що ми за ними живемо, так? Дуже добре, здається, посол Кенії, якщо не помиляюся, сказав, та, нам також не подобаються наші кордони, але ми домовилися, що ми будемо жити з тими кордонами, так? В одній з засідань Ради безпеки, коли він був непостійним членом. Якщо це не Кенія, то перепрошую, мені щось в голові засіло, що це Кенія була. І з іншого боку, ми розуміємо, що є певні правила, за якими ми домовилися разом жити і працювати, так? Нехай це такий легалістський підхід, але з іншого боку, за тим є певні цінності, за тим є певні сенси, так? Чому ми це зробили. І ООН насправді не задумувалася ніколи як організація-розпорядник. Вона дійсно задумувалася як такою платформою, післявоєнною платформою, де кожен важливий, де кожен голос є важливий, так? І в тому є до певної міри слабкість цієї організації. Але я ще раз скептичний в тому, що її перебудують, але що точно потрібно вимагати, і я думаю, Україна зараз показала, що вона має повне моральне право вимагати те, що оці слабкі моменти треба підпрацьовувати, з якими зараз стикається ООН. Наприклад, я абсолютно погоджуюся з нашим послом в Японії Корсунським Сергієм, який сказав один з таких елементів. Так? Ми випрошували санкції, ми випрошували допомогу. Коли одна країна страждає від іншої країни, при цьому і члена Ради безпеки ООН не може бути випрошування. Треба мати систему автоматичного включення цієї допомоги. Автоматичне включення цієї допомоги. І таким чином, це так само, як один з превентивних методів, країна буде інше розуміти. Почекай, якщо я роблю там агресію, я розумію, що за цим стоїть. Я розумію, що буде автоматичне надання допомоги. І тоді це знівелює потребу, а зараз для нас це потреба, різних безпекових альянсів чи гарантій, так, щоб інші країни надавали ту річ. Тобто, оце питання треба дуже сильно перебудовувати. Інше питання, знову ж таки, те, що ти, Юрко, підняв, так, це є присутність країни-агресора в той час, коли статутні документи це забороняють. Ти, в принципі, якщо подивитися, піти ще далі, так, Кислиця дуже добре, наш посол в ООН підняв питання, чому Росія взагалі в ООН, на якій підставі. Так, Росія взагалі в ООН. Поцікавтесь, будь ласка, цим питанням, воно є надзвичайно цікавим. Виходить, що Росія, як Росія, так вона абсолютно безпідставно знаходиться зараз в ООН, і це також потрібно подивитися. Тому моє коротке резюме, я скептичний, що буде мега всього перебудовано, мені би цього хотілося, але я скептичний. Але те, що дірки потрібно позакривати, і те, що це шанс і можливість для нас після нашої перемоги закривати ті всі дірки і абсолютно моральне право, на яке нам ніхто нічого не скаже, коли ми будемо витягувати це питання. Так, це треба зробити. Обов'язково це треба зробити, це в тому числі в наших інтересах. І це є один з тих висновків, так, як саме Україна змінить глобальну політику, ми маємо в тому числі змінити
у ці дірки, змінити ці правила. Глобальна система безпеки потребує оновлення. Де ми можемо це зробити, ми мусимо це зробити. Ось. І ще один важлива ніша в тому, що може змінюватися. Я думаю, це питання дуже є важливим, те, що для багатьох буде приходити, от через цю невизначеність, цю ніби показову нейтральність, це є питання того, що якщо ти зав'язаний в інтегрований в глобальну систему і порушуєш правила, це буде больно. Ми це будемо зараз бачити більше і більше, тому що виявляється навіть так, питання постачання продовольства, питання, скажімо, забезпечення там енергетичної безпеки чи питання забезпечення продовольчої безпеки, воно зараз буде поставати в низку країн. І воно також буде поставати і в нас, тим буде також стикатися і Росія. І одне з тих наслідків, де ми будемо змінювати, так, ми мусимо дуже добре, і є для цього підстави, так, показати в тому, що якщо ти хочеш бути інтегрований в глобальну систему співпраці, будь-яке твоє порушення, так, ну скажімо так, ми говоримо про там економічні бої, так, але будь-яке от порушення крупне там щодо сили чи щодо там шпіонажу чи якихось речей, має робити тобі больно. Я думаю, ми також туди абсолютно маємо все моральне право після нашої перемоги цього вимагати і до цього докладатися. Ну, друзі, в нас дуже багато роботи після перемоги. Насправді, ми маємо низку задач, питання ось оцього нейтральності, чи ось оцієї слабкості, чи питання ось оцієї невизначеності. Ми максимально маємо перетягнути визначеність, так? І для нас тут багато відкривається, ніби от мав би повний хаос бути, а ми є в ситуації визначеності в Україні. Так, вона є достатньо зрозумілою. Ось це те, чим ми маємо ділитись: визначеністю, правилами, нашими переосмисленнями тих досвідів і розуміння того глобального світу, в який ми заходимо, де він не спрацював з нами, де нам було больно, де нам не мало бути больно. Ось де оці речі ми маємо підлатати. І це те, що ми можемо абсолютно цілком приносити цьому світу. Амінь. Ну і ще цікаво те, що не втомлююся на цих наших розмовах наголошувати, що ми були країною, де нічого не відбувається. Зараз ми витягуємо в Україні. Була гарна фраза: в Україні нічого не відбувається. А, дорогі друзі, любий світ, вітаю тебе з тим, що історія повернулася до Європи. Чим вона закінчиться, ми ще не знаємо. От, і хай Господь береже нашу батьківщину. Ми говорили з Дмитром Шуренговським. Дмитре, дякую тобі дуже.